Повітряний простір зарезервовано для виконання нашого заходу. Метеорологічні умови добрі і сприяють. Напевно, якийсь шаман зміг цього досягнути за допомогою якогось чарівного бубна. Літак Ан-28 державного підприємства «Антонов» виконав запуск і наближається до попереднього старту злітно-посадкової смуги нашого аеродрому. За задумом, зараз екіпаж цього літака проведе повітряну розвідку погоди, викине невелику парашутно-десантну групу для визначення умов роботи парашутистів. Запитує дозвіл керівника польоту. І значний градієнт набору висоти. Анатолій Гражданський виконує звіт на літаку Ан-28. Екіпаж переводить повітряне судно в політну конфігурацію, виконує прибирання закрилки і починає набір висоти для десантування парашутів. Ви можете спостерігати елементи заходу на посадку парашутів в крило, тому що вони мають значну швидкість переміщення, але ви бачите, що посадка першого парашутиста виконана дуже успішно. Опуск. Другий парашутист виконує закріпну посадку. Срочно прибывайте в Киев для приемки самолета. Я не знал, зачем мне принимать и какой самолет мне надо принимать. Но когда я прилетел в Киев, мне объяснили, что вот стоит Сухой-24, надо формировать программу, надо формировать технический состав. Лысенко формирует летный состав. И началась подготовка к первому вылету. Погода была такая же примерно, как и сейчас, 20 октября 1959 года. Пробежки, руление, потом взлет со Святошинского аэродрома. Машина быстро оторвалась. Лысенко опробовал необходимые режимы, заход на посадку на высоте. И после 40-минутного полета была произведена здесь посадка. Ну вот так закончился первый вылет, который стал знаменательным событием в жизни нашего АКБ Антонова. Каждый новый самолет – это и новые испытания, и новые чувства, и соответствующие отношения к этому периоду работы на каждом новом самолете. Екіпаж розпочав розбіг, прибирання шасі, літаків Ан-24 та Ан-30. Точка приземлення буде поблизу нас, і ми зможемо це добре бачити. Перший етаж. Ви бачите, як парашути великої площі, розраховані на парашутиста масою до 120 кг з озброєнням. Це дозволяє виконувати посадки на злітно-посадковій смузі. Керівник польоту. І переходить на набір висоти. Да? Ви бачите, що парашутний спорт вимагає залізних, що працює в складі IT-технологій, випускник
Харківського інституту 87 року. Зараз ми маємо змогу використовувати цю авіаційну техніку в повній мірі. Тут буквально стоять літаки за моєю спиною, які спочатку проведення антитерористичної операції виконали більше 140 тільки вилітів на викидку вантажів, доставляли і воду, боєприпаси, і харчування. Багато фахівців, які працюють зараз в цій бригаді, я сподіваюся, прийдуть сюди після звільнення з лав Збройних сил і будуть виконувати ті завдання, які потрібно перш за все для нашої держави. Направо від вас наліво. Подивіться на вон той літак, який ми вже називаємо демонстратор літака Ан-188. Ми вибудували лінійку наступних літаків після Ан-24, Ан-26, які підуть служити і в армію, і в народне господарство. Це комусь покажеться великий, для нас це маленький літак, Ан-178. Це великий літак, Ан-188, які мають замінити тепер вже ветеранів Ан-24, Ан-26 в небі для виконання різних задач. Тысячи без